Профілактичні рейди – один з найрозповсюдженіших видів превенції в роботі з неповнолітніми, говорить начальник відділу ювенальної превенції Сергій Демідов. Поліцейські інспектують пляжі, двори, вулиці та інші місця можливого скупчення дітей та підлітків. Систематично проводиться профілактична робота серед молоді щодо застереження вчинення правопорушень адміністративних та кримінальних. Роз'яснювальна робота проводиться з приводу дотримання правил дорожнього руху, також поводження в соціальній мережі, в інтернеті. В порівнянні зі статистикою до повномасштабного вторгнення кількість злочинів зменшилась. Проте пізніше почала зростати, говорить Сергій Демідов. За 7 місяців 2024 року на території Миколаївської області дітьми було вчинено 121 кримінальне правопорушення. В порівнянні з аналогічним періодом минулого 2023 року можливо спостерігати зростання такої дитячої злочинності на більш ніж 19%. Поліцейські організовують і тематичні заходи в лікарнях та інших закладах, де з дітьми працюють спеціалісти. Облаштовані у райвідділах зелені кімнати для персональної роботи з неповнолітніми, для попередження або розслідування злочинів. Левова частка – це кримінальні правопорушення майнової спрямованості. Майже 70% таких кримінальних правопорушень – це саме такі злочини. В першу чергу це крадіжки, також шахрайські дії, угони автотранспорту і випадки вчинення пограбувань. Психологиня Євгенія Курченко пояснює поведінку неповнолітніх, які йдуть на подібні правопорушення. Так, з метою збагачення, і це от матеріальні статки, це дуже важливий такий, да, чинник зараз, бо багато батьків втратили роботу і змінюється матеріальне становище сім'ї. Потреба підлітка, дитини, як то кажуть, бути на висоті, мати той же гаджет і все, що є у інших дітей. І якщо у дитини сформовані на першому місці, да, оці цінності матеріальні, то вона потрапляє у групу або в компанію, де ці цінності підтримують, то, звісно, вона може піти на злочин. На кількість злочинів впливає міграція населення, говорить Сергій Демідов. Після деокупації населених пунктів Миколаївської області відбувається збільшення кількості населення шляхом переселення, повернення до місць проживання громадян нашої, мешканців нашої області, а також переселення внутрішньо переміщених осіб з інших регіонів України. Наголошуємо на тому, що в будь-яких обставинах треба намагатися зберігати емоційну близькість і довірливі стосунки з дитиною. Це запорука того, що підліток, якщо у нього будуть якісь потреби, якісь проблеми, він прийде, перш за все, до батьків. В превентивну діяльність ювенальних поліцейських входять і рейди, які влаштовують крамницями, нагадуючи, що недопустимо продавати алкоголь та тютюн неповнолітнім. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.